Мистецтво, яке народилось під час війни, житиме й після неї. У цьому переконаний український художник-абстракціоніст Володимир Філіпов. Через війну він творить не в Україні, а в Норвегії. У своїх мистецьких практиках фіксує та переосмислює реальність. Так виражає емоції та створює простір для рефлексії тих, хто живе за кордоном. Наразі експонує виставку «Червоний – завжди тривога». Як візуальна культура реагує на руйнівну силу війни – далі у сюжеті. На цій виставці превалює червоний. Однак символізує він не любов, а тривогу. Автор картин Володимир Філіпов так пояснює метафоричність кольору. Червоний – це аларм, все потрібно рухатися, біжати в бомбосховище, дивитися на то, що все вокруг тебе дуже-дуже-дуже опасно. Червоний проєкт митець започаткував у травні 2022-го після приїзду до Норвегії. З того часу створив кілька десятків полотен і кілька сотень офортів. Каже, хотів би зупинитися, та не може. Повсякчас війна в Україні народжує нові образи. Реальність настільки вбивча, що її здатне передати тільки безпредметне мистецтво, вважає автор. В абстракції жодних слів, тільки експресія. Об'єкти створені з приводу Каховської трагедії. Одна зветься ріка, одна зветься море. І тут, бачите, так все намішано, що майже, ну, як відбулося насправді, що все змито, все зломано. За словами автора, його мистецтво створює простір для рефлексії. Кожен може считати емоції художника і дослухатися до відчуттів власних. Коли дивишся на картини, дуже вражають кольори. Червоний нагадує мені про сильні емоції. Він може бути як позитивним, як любов, так і негативним. І тоді це може змусити нас більше зосередитися на чомусь. Тут нагадування болю. Але воно колись зміниться. Але це дуже потрібно, щоб воно залишилося у людей, розумієте, отут, щоб люди пам'ятали, через що ми це все пройшли. Про пам'ять і ось ця інсталяція. Біль української нації уособлює попіл. Аби зібрати золу, автор протягом місяця палив дрова. Букет соняхів символізує надію. Ця інсталяція зроблена на те, щоб нагадати всім тут присутнім з приводу наших трагедій Бучі, Дня, Бахмута, Маріуполя і будь-яке що. Тому що час минає і якось воно так за часом майже забувається. А мені здається, що це дуже важливо, щоб в пам'яті це залишалося. Володимир Філіпов зізнається, чужина дає йому відчуття безпеки і дозволяє творити, а творчість – протилежність руйнівній силі війни. Норвегія солідарна з Україною. Ми маємо військову, гуманітарну та цивільну підтримку. Скандинавська країна прихистила й понад 40 тисяч українців. Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».